Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». В ефірі програма «Велич особистості». І сьогодні ми будемо згадувати про літописця української державності, літератора та мецената Євгена Чікаленка. Про людину на всі часи, як його називали, менеджера національного руху, згадуємо з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, вітаю вас, вітаю. У нашій студії. Євген Чікаленко народився 9 грудня 1861 року в селі Перешори на Херсонщині, у поміщицькій родині. Невід'ємною частиною життя Євгена була громадсько-політична і меценатська діяльність. На межі століть Чікаленко входить до кола Одеської, Петербурзької, Київської громад, активно долучається до українського руху, стає членом Центральної ради. Він брав участь у відомих громадських об'єднаннях «Київське товариство грамотності», «Товариство просвіта», «Українське наукове товариство». Його будинок на Маріїнсько-Благовіщенській вулиці став осередком українського культурного і громадського життя Києва. Там відбувалися з'їзди загальної української організації. В роки Столипінської реакції Чікаленко серед організаторів товариства українських поступовців єдиного осередку легального українства. Ну і загалом серед такої кількості добрих справ, які зробив Євген Чікаленко за своє життя, його постать сьогодні чомусь мало відома в Україні українцям. Саме зараз, пані Наталю, іде битва за те, аби у Києві перейменували площу Лева Толстого на площу Чікаленка, бо саме там він мешкав. Чому Чікаленко для нас такий закритий, для більшості українського суспільства? Через те, що ця людина становила собою силу не лише з огляду на кількість десятин землі, якими він володів, на кількість грошей, якими він оперував, бо це один із найпотужніших меценатів наших, якщо не брати до уваги Семеренка. А це була людина, яка ставила завжди одне питання. Що це дає для української ідеї і для української держави? Тобто це була людина абсолютно цілісного національного світогляду. І ви сказали на початку представлення Чікаленка, що він входив до Центральної ради. Він не просто входив до Центральної ради. Саме з ініціативи ТУМУ, Товариства українських поступовців, було скликано тоді загальну національні українські збори, до яких були залучені тодішні політичні партії, громадські організації, і вони мали визначити шлях України після лютневої революції, яка відбулася в Росії. Чікаленко покидає своє село на Херсонщині, приїжджає відразу туди, і кандидатура Чікаленка була перша на очолення Центральної ради. А те, що виник термін УНР, і те, що виник термін Центральна Рада, у цьому заслуга, власне, тумівців, у цього товариства українських поступовців. Поступ нашою мовою означає розвиток. Інакше кажучи, товариство українських поступовців – це партія розвитку. І в тому середовищі був, звісно, Сергій Єфремов, який насправді був заступником Грушевського як очільника Центральної Ради. Так от перша пропозиція очолювати Центральну Раду була зовсім не Грушевському. А саме Чікаленкові, тому чоловікові, який усім своїм життям, народившись у 1861 році, готував шлях України, я не можу сказати, що до самостійної дороги, але до національного усвідомлення точно. Тому що на початках свого політичного життя він був тільки федералістом або автономістом. Він категорично не сприймав самостійницьких ідей Миколи Міхновського. І коли читаєш щоденники Чікаленка і його оцінку Міхновського, стає печально. А найпечальніше стає від того, що Чікаленко, цей великий розумний чоловік, тоді казав фразу, яку зараз дуже люблять всі казати. Ця фраза приблизно, якщо я знайду швиденьку ту цитату, звучить так. Міхновський, Чікаленко відповідає Міхновському. Міхновський вважає, що самостійна Україна – це основне гасло, яке треба ставити в політичній боротьбі. Що відповідає на це Чікаленко? Ще не на часі підіймати це питання в нашій газеті. А він зробив газету «Рада», ми про це поговоримо. Бо це переполошить московське. Тобто він дуже хвилювався все ж таки. Звичайно. Бо це переполошить наше московське і наше зросійщене громадянство. І воно нас роздушить. Бо з ним боротьба, це він правильно казав, бо з ним боротьба ще тяжча, як з царським урядом. А Міхновський наполягав. Міхновського переконати в іншого було неможливо, тільки самостійна Україна. І це, скажімо, я зацитувала це для того, щоб ми з вами побачили, як Чікаленко еволюціонував. Себто, коли була
Центральна Рада, коли вона тільки формувалася, біля колиски цієї Центральної Ради стояв цей великий чоловік з потужним розумом. Закінчив він Харківський університет, власне, факультет, який давав йому глибокі знання в сільському господарстві. Саме він написав 5 томів розмова з відкрита розмова про сільське хазяйство, як він казав, із селянином. Там навіть він провів певний соціально-педагогічний експеримент серед селян, привчав їх господарювати, намагався формувати з них середній клас, на який покладався у часи революції. Так, так, звичайно. І треба наголосити на тому, що це все формувалося на Одещині. Знову ж таки, оця сила українського духу йшла передусім з нашої південної України. От з приводу успішного господарства ведення, а отже він був землевласником, згадуємо про нього Чекаленко, от завдяки використанню чорного пару його поля давали хороший врожай навіть у посушливі і голодні роки. І цьому він навчав веденню господарства саме селян. А все ж таки, чому він відмовився від цієї пропозиції очолити ОНР, або хоча б принаймні бути аграрним міністром? Відповідаю, нього... дуже просто. Він казав, що до булави треба мудрої голови і боротьби, а його голова хоче спокою і миру. Він так відповідав, коли йому вдруге запропонували посаду, вже не просто очолити Центральну Раду, коли йому запропонували посаду гетьмана. Коли Центральна Рада, пані Наталю, впала. Центральна Рада впала через те, що вона була захоплена соціал-демократичною ідеологією. А він говорив, що соціалізація погубить Україну. Так. Кому він це говорив? Говорив він Грушевському. І Грушевському він казав, що велика помилка, Михайле Сергійовичу, ваша, полягає в тому, що ви у своїй боротьбі в Центральній Раді спираєтеся, повторюю ще раз, на голоту. А спиратися треба на середній клас. На той клас, який володіє від 10 або 150, до 150 десятин землі. Тобто спиратися треба на людину, яка має власність у руках. Тому що, казав далі Чекаленко, голота завжди зрадить державу свою. Голота завжди піде за тими, хто їй багато обіцяє. Хіба не сьогодні так? Сьогодні в нас також голота йде тільки за тим, хто їй багато обіцяє, абсолютно нічого не аналізуючи. Дивіться, от з приводу цих слів Чекаленка, прозорливість передбачень його відбулася, записана у щоденнику 1918 році. Недавно, бувши в Грушевську, доводив йому, що Україну треба будувати на середньому землевласнику. І це, що ви говорите, що має від 15 до 150 десятин землі, бо це є найпевніший, найздоровіший елемент на селі. Великі землевласники та городяни чужі нам. Грушевський впадає в крайність соціалізацію землі. І вас виженуть, каже Чекаленко. Так і сталося. Так і сталося. Тобто, наскільки він був таким прозорливим чоловіком? Він просто був практик. Він був аналітик. Крім того, це людина, яка дуже добре зналася на суспільно-політичній свідомості. Не просто зналася, він її сам творив. І от, пані Наталю, коли відбувся перший хліборобський з'їзд, саме той хліборобський з'їзд мав привести гетьмана в Україну замість абсолютно соціалістичної і соціалізованої, як каже Чекаленко, Центральної Ради, то кому запропонували посаду гетьмана? Чекаленкові. І Чекаленко знову тоді від цього відмовився. Одні пишуть, він відмовився від цієї посади через те, що він не хотів брати посаду гетьмана з рук німців, але він сам у своєму щоденнику відповів, що я 3 дні думав. Я 3 дні думав і мучився. І тоді відповів, що я не готовий до цієї боротьби. Людина реально в цьому зізналася. Деякі, чесно зізналася. Так, чесно. Деякі дослідники кажуть, що це типове українське явище, коли реально дуже сильна людина, яка має загострене почуття відповідальності, буде боятися брати на себе оцей тягар і скаже ні. Слухайте, а той безвідповідальний, то він стане і президентом, і прем'єр-міністром. І разом з тим, ви кажете, що він був федералістом, так? Якби він очолив УНР. Так, так. Чого б ми тоді б очікували? Він еволюціонував у своїх поглядах. Тобто, коли ми вже читаємо його щоденник періоду не 906 року, а щоденник періоду 18-го року, 19-го року, від федералізму вже нічого не лишилося. Він вже розуміє, що Росія – це ворог номер один. Але він розуміє ще інше, пані Наталю, що суть не в Росії. Суть у власному хохлі. Суть в Малоросові. Тому Малоросові, який для нас становить набагато більшу небезпеку, ніж зовнішній ворог. І я, власне, з його щоденника вам зараз це зацитую. Наші перевертні
що звуть себе руськими націоналістами, борються всіма можливими і неможливими засобами з відродженням української нації. Вони більші папісти, ніж сам папа. А тому навіть великороса якогось там Шахматова на Петербурзькій академії наук звинувачують у зраді руському народові за те, що вони врешті-решт в 905 році визнали українську мову як самостійну. Пані Наталю, це був великий робітник, як кажуть в Галичині, наголошується це слово так. Тобто він давав практичні відповіді, увага, практичні, не теоретичні, у нас теоретики дуже багато, він давав практичні відповіді на всі надзвичайно важливі запитання. Отже, перше було запитання таке. Як формувати національну свідомість? Без національно свідомого народу, він це дуже добре розумів, ми ніколи не збудуємо своєї держави. Чи це буде федерація, чи це не буде федерація. Федерація для національно несвідомого, а свідомий має жити в своїй. Так? Що для того треба робити? Треба засоби масової інформації. Ви, як журналіст, це дуже добре розумієте. У нас є засоби інформації свої, питає Чекаленко? Нема. Отже, що тоді треба? Не канал телевізора, а що треба? Газету. Робимо газету. У 906 році робить він газету «Рада» і цю газету фінансує. Усі його спогади щоденнику, не спогади, бо спогади це окремо, увесь його щоденник про те, як він знаходить кошти для цієї газети, як він продає землю, щоб ці кошти мати, як він залучає до коштів на фінансування цієї газети «Рада», бачите, як назва перегукується з нашим каналом, як він залучає до цього Семеренка, як Семеренко з неохотою дає ці гроші, тому що Семеренко каже, що то за кількість передплатників 2,5 тисячі. Та як то таке може бути на цілу Україну 2,5 тисячі передплатників, на що відповідає Чекаленко, навіть як буде 5 передплатників, то я все одно буду видавати раду, а закриття ради буде дорівнювати поразці під Берестечком. Тобто він розумів важливість засобів масової інформації, яке впливає на національну свідомість. Звісно, що були люди, які дорікали раді, що вона йшла на угодовство там, в жидівському питанні, що вона була дуже ліберальна, що вона була дуже толерантна, але поряд була свята жінка – Олена Пчинка, яка видавала зовсім нетолерантну газету, розумієте, вона видавала фантастичний орган «Рідний край», тільки в чому полягала першість Чекаленка? Першість Чекаленка полягала в тому, що була перша на цілу Україну щоденна газета, розумієте? І саме з тої щоденної газети виріс перший український професійний журналіст, якого знищила совєтська система Сергій Єфремов, тобто Охріменко, ми про нього з вами робили передачу. І Чекаленко казав, все, той Охріменко мене підставить, то або газету оштрафують, то сяде до тюрми на 3 чи 4 місяці, кожен наступний співробітник відразу в тюрмі після його статей. А це був нестримний чоловік з гострим пером. І так чи інакше він все одно знаходив кошти, щоб так, фінансувати щоденний випуск цієї газети. Так, звичайно. Друге питання. В чому наша проблема? Та ми себе не знаємо. А чого ми не знаємо? Бо в нас немає історії своєї. Хто має написати історію? Тому той, хто напише історію українці, треба заплатити за це що? Гроші. Ми звикли платити гроші за мешти, за блюзку, за светер, за машину. Але ми не звикли гроші платити за інтелектуальну працю. І що саме цікаве, він запроваджує премію за найкраще так. написання історії України. Прекрасно. І Олександра Єфименко пише підручник. Будь ласка, українці, читайте. Просвітлюйтеся. Проблема ж не у комусь, а саме у вас. Далі, третє. Що ці наші письменники? Не буде письменник, який буде писати цією мовою, ну не буде ця мова жити в аристократичних верствах суспільства. Ці письменники бідні і нещасні, бо в нас нема середнього класу. Тому він казав, що середній клас врятує Україну. Власне, врятує Україну, а не бідота. Бо бідота проголосує за олігарха. Бідота завжди за олігарха буде голосувати, бо вона буде думати, що олігарх їх щось дасть. Фігу з маком, але вони все одно далі будуть за ним голосувати. Що тоді робить Чекаленко? Він створює товариство допомоги українським письменникам. І виплачує гроші, фактично фінансує повністю життя і діяльність Михайла Коцюбинського. Коцюбинському допомагає Володимиру Винниченкові на свою голову. Тому Винниченкові, який потім сказав дурню, що якщо Україна не буде робітничо-селянською, то ніякої України не треба. Ну, до речі, він видає завдяки своїм коштам 4-томний словарь російсько-український, потім він будує гуртожиток для студентів. Так. От. І ще він намагається переконати Рєпіна, щоб той, подібно до поляка Яна Матейка, взявся за сюжети з української історії. Плюс виділив грант Данилові Мордовцю для роботи над історичними творами рідною мовою. Загалом він говорив про те, що розвиток української школи є найдужчий чинник розвитку національного життя і обстоював запровадження рідної мови в освіті. Розмова про мову. Перечитайте минуле життя всіх народів, то побачите, що так. тільки просвіта на своїй рідній мові буде народ від віковічного сну, виводить його з темноти та бідності, неясний світ до кращого життя.
Тепер ще одна дуже цікава річ. Ви про це вже згадали побіжно, але я хочу про це більше сказати, тому що це дуже важливо. Він вважав, що студенти з Великої України мають їздити на навчання в Галичину, тому що там більше політичних свобод. І він дав 25 тисяч рублів, а корова коштувала 9 рублів. Корова, ну це мерседес чи що, я не знаю, ну розумієте. Він дав 25 тисяч рублів на побудову у Львові академічного дому. Що таке академічний дім? Академічний дім – це тепер гуртожиток поліграфічної академії, чи як вона там у Львові називається тепер. А тоді це був гуртожиток студентів політехніки і студентів університету Франка. Але він казав, що обов'язково в тому гуртожиткові завжди мають бути вільні кімнати для студента з Великої України. І в 1930 році при Андреєві Шептицькому було на цей будинок, на цей академічний дім, так його називали, було повішено таблицю, що цей будинок фінансував Чекаленко. Чекаленко був категорично проти, щоб хтось писав, викарбовував, я там прізвище. Uh-huh. А кажуть, ну як, ну ви ж дали кошти, ми хочемо вам подякувати. Ні, ви скажіть, чоловік з Великої України. Тобто, розумієте, то меценатство його, воно ще й було приховане. Крім того, вкладаючи кошти, він вкладав їх насправді в перспективу. Він дуже добре усвідомлював, що він, напевно, не доживе до того часу, коли ці його капіталовкладення, реально фінансові, дадуть якийсь результат. Чи є сьогодні ця дошка у Львові на академічному домі гуртожитку? Ні, совєтська власть, коли прийшла в Галичину в 39-му році, здерла це з м'ясом. Так само, як тепер нещодавно здерли дошку Дунцова, хоч Дунцов 20 років прожив у Львові. Ви абсолютно слушно сказали, пані Наталю, що він профінансував видання словника. Маємо проблеми з українською мовою, каже Чекаленко. Добре, будемо їх розв'язувати. Як розв'язувати? Нам потрібен словник. Як? Гроші треба знайти? Добре, я даю гроші. Він дає гроші на який словник? Російсько-український перекладний словник Уменця і Спілки, одесити робили, середина 90-х років. І його коштом виходить грандіозний словник Бориса Грінченка, за редакцією Бориса Грінченка, до якого сам Чекаленко збирав матеріал. В старій громаді. Тобто цей чоловік, який мав дуже прикладну аграрну освіту, чи як колись нас це називали дуже гарно, рільничу, наприклад, Степан Бандера вчився на рільничому відділі Львівської політехніки. Бандера також був аграрник. З чого почалася діяльність Бандери всередині народу? Він вчив селян, як з землі мати прибуток. Це вчив Бандера. Того самого вчив і великий Чекаленко. Тому його праці 5 томів. Розмова з селянином про сільське господарство. Як худобу вирощувати, як землю удобрювати, як яблуньки підживлювати. Він перший запровадив американську техніку на своїй землі, і відповідно ця земля давала йому високі врожаї. Але ми навіть причому ця книга для селян, ці всі настанови, да, як потрібно вести своє господарство, вона була настільки розповсюдженою серед так. селян, що її знали от після Кобзаря Шевченка. Це була по суті друга книга селян. Абсолютно правильно, пані Наталю. Навіть більше, ця книга вийшла мільйонним накладом. Виявляється собі щось подібне. Мільйонний наклад. Я згадала, коли Петлюра слухав лекцію Івана Огієнка в Київському університеті за часів ОНР «Історія української культури», ця лекція Огієнка таке справила колосальне враження на Петлюру, що Петлюра сказав, що цю лекцію Івана Огієнка «Історія української культури» треба видати мільйонним накладом і дати в руки до кожного солдата. Того солдата перемогти неможливо буде, бо він буде одержимий українською культурою. А якщо ми не захищаємо українську культуру, то що ми захищаємо? Тут ця книга мала б попасти до кожного селянина для того, щоб він був господарем справжнім на своїй. Але землі. Пані Наталю, ми з вами не сказали ще дуже важливо. Для того, щоб ця книга в Одесі, увага, в Одесі, не у Львові, 1897 рік, для того, щоб ця книга вийшла в Одесі українською мовою, Чекаленко 4 роки домагався дозволу, щоб вона вийшла українською мовою. Йому пропонували будь-який наклад, а лише російською мовою. Він сказав ні. Звідки це в нього таке? Він вчився в Одесі. І з нього там знущалися, що він говорить українською мовою. І от внутрішній оцей протест зробив з нього сталевого чоловіка. Тоді він переїхав на навчання на Єлисаветградщину, тепер це наша свята Кропивниччина. І там він сидів за одною партою з дивовижною людиною, з якою його життя потім зв'язало до кінця. З Саксаганським. Тобто з братом Карпенка Карого Тобілевича. І в одному класі з ними вчився дід відомого кінорежисера Андрія Тарковського. Тобто він відразу там, на Єлисаветградщині, отримав середовище високого інтелектуального аристократичного духу. І це підсилило його практичність, розумієте? Тобто ми маємо в українській культурі постать з двома крилами. Абсолютно раціоналістичну, заземлену в бізнес і в добрі великі гроші, відповідну кількість потрібних десятин землі і разом
разом з тим людину надзвичайно свідому. Що з того, що в нас є багаті українці, як в них стоп-кран в голові? Вони свідомості не мають. Хочу сказати, що в Чехії діячів такого масштабу називали будителями. Так, абсолютно правильно. Далі, пані Наталю, що ще українці не мають? Питає Чекаленко для того, щоб вони стали сильною нацією. Українці не мають перекладу Біблії українською мовою. То які проблеми? Готуємо переклад Біблії Морачевського до друку. І підготував переклад Біблії Морачевського. До речі, вона має вийти, а може вже вийшла, я ще цього не знаю. Тепер ще його патріотичні слова. Любити Україну треба не тільки до глибини душі, а й до глибини кишені. Щирець, дуже вам дякую за цей фразеолізм, який дуже актуальний. Він ще й автор фразеологізму, як не я, то хто? Це його слова? Так. Видите? А я вже так кажу, як галичани, як моя мама каже, видите. Але коли йому запропонували владу, то він сказав, ні, такий не я. Таке не я. І таки Грушевський взяв владу, а потім взяв владу Скоропадський і програв один і другий. І ще в нього був улюблений його фразеологізм. Оце це для нас всіх тепер сьогодні. Хоч як тяжко, хоч не бачиш результатів своєї праці, хоч чернь це все поїдає і не розуміє, а ти, Марку, грай. А ти, Марку, грай. І ще в нього був один дуже часто вживаний фразеолізм, який він називав це національною рисою українців. Як не добре, то хоч довго. Так? Він страшенно не любив, пані Наталю, отих святочних академій, які люблять водити українці. Українці дуже театралізована нація, так? І вони люблять це все влаштовувати. А він був людина справи. І волів приходити на закінчення, наприклад, Шевченківського вечора чи іншого вечора, ну, щоб не відсиджувати у цю довгу нудоту, бо в нас люди не мають стриму у висловлюванні думок, але мають стрим у тяжкій праці. Тому він оце сказав, що погано, але за це довго. Але він не переставав давати кошти на такі проєкти, бо він розумів, що без цього також неможливо. Ну, з приводу фраз, я також знайшла цитату. Угу. Я не вірю в будущність нашої нації. Це нація, у котрій анархізм доведений до абсурду. Україна – це я. Це девіз багатьох українських діячів в історії тепер. У нас перше всього на думці я, а громадськості інтереси тільки декорація. Але в житті я держусь правила. А ти, Марко, грай, про яке ви згадали. Будемо грати, скільки стане сили. Після нас нехай грають інші. Але пісня наша буде та сама. Так, пані Наталі, ми забули з вами сказати найважливіше, що в тій Одесі, де він у 1897 році видав свої розмови про сільське хозяйство, як він казав, він ще видав збірник 300 українських пісень, він ще видав збірник 100 українських пісень, його навіть на це вистачало. Але, пані Наталі, отже, крах національно-визвольних змагань. І оця свята людина залишається самотня. Оцей великий чоловік втрачає абсолютно все. Хто дощенто розграбовує його маєток? Оця голота. Ця голота, про яку він казав. Тобто цей великий меценат, який знаходив гроші для того, щоб фінансувати все українське, підтримувати весь рух розвиток український. Опинився без копійки за кордоном. Опинився на еміграції де? Опинився на еміграції в Перемишлі. Переміж тоді це, ну, Переміж це тепер Польща, це українські етнічні землі. Скажіть, то тепер полякові, так? Ми будемо битися до крові, це ж зрозуміло. Вони вже злізли. Ну, поляки говорять, що Львів, ні, ну, то про що мова? Він приїхав в Перемишль, почав читати, там сидів в Перемишлі, читати їхню пресу, і був дуже здивований, якою засміченою мовою пишуть галичани. Знову те саме, що казав Самійленко, так? І в нападі оцього незгодження з тим, як пишуть галичани, він зовсім не філолог, зовсім не гуманітарій. Пише фантастичну статтю про українську літературну мову. Ну, це просто неймовірно. Де в цій статті про українську літературну мову знову каже, що ми маємо орієнтуватися на південно-східні говори. Вони мають лягти в основу нашої мови. І укладає словничок тих дивних слів, які вживають галичани. І до тих галицьких слів, які він вважає московізмами в нашій мові, він їх там нараховує понад 200, він пропонує понад 700. Він пропонує понад 700 українських відповідників. Тобто ми можемо мати словник від самого Чекаленка. А коли пані Наталі читає... Тобто ми згадували, що він видавав словарь російсько-український, так. А ще й свій, а він ще й власний. Сам творив, розумієте? Він ще й сам творив. І він до кожного оцього слова, запозиченого в мові Західної України, чи то з церковно-слов'янської, чи то польської, він просто сипав розсипами питомих українських відповідників, які народилися тут, на Великій Україні. Бо в цій статті, про яку ви говорили, про українську мову, то йшлося про школу українською мовою, культуру українською мовою, а тут йшлося про засадничі вже філологічні речі, мовознавчі. Тобто, як має розвиватися українська літературна мова. А тепер трошки про його долю, пані Наталю. Отже, людина залишається без жодних засобів до масової до засобів існування. Так? Шлях на Україну перекритий. Він не сосюра.
Він туди не поїде. Він навіть не Саміленко, який працював в газеті «Рада», який все-таки взяв і повернувся і вмер там, на порозі тої України, скажімо так. Коли його питали, ну то що, будете повертатися в Україну? Дивіться, Єфремов там живе. Та чого не вертаєтеся в Україну? Та більшовики курс українізації оголосили в 1923 році. Знаєте, що він відповідав? Він казав, хто має сильну морду, то може вертатися, поб'ють добре. Це попри те, що там лишилися його діти. Розумієте, Левко, фантастичний хлопчик, який хотів стати науковцем, був у школі видатного Вовка, ми з вами робили передачу про Федора Вовка. Тобто він за кордоном поїхав один? Ні, він поїхав з дружиною. Але з якою дружиною? Ось ще одна печалька. Із племінниці. Тут кожного чоловіка своя загадка у закритій шафі. Я вам процитую Голлист. Уже сколько лет тому назад полюбил я Юлию Николаевну, племянницу моей жены. Сначала я сего не замечала, когда заметил, то пришел буквально в ужас. Оказалось, что и она тайно меня любила и отказывала всем своим многочисленным поклонникам. Так, звичайно. І згодом вони почали разом жити як сім'я. Вона перша зробила цей крок. Він страшно мучився. І вона ж була набагато молодшою. Ну, вона була ровесницею його дочки Галі. Ровесницею доньки. Ви читаєте це російською мовою, а воно є українською мовою в його щоденниках. Він боявся того почуття. Він не знав, що з ним робиться. Він реально не знав, що з ним відбувається. Він крився. А вона, виявляється, відмовляла всім своїм женихам, тому що вона була закохана в чоловіка своєї тітки. І коли вони відкрилися один одному, а це ж, ви розумієте, це буря, це ж спинити неможливо. Він каже, я почав пропонувати своїй дружині найрізноманітніші шляхи залагодження цього питання, але розв'язання одне, я тебе покидаю. На що дружина не погоджувалася ніяк. Вона вважала, що мені то перейде, а мені то не переходило. І він одному своєму другові пише, я не думаю, що то буде любов до гробової дошки, але я не можу без цієї жінки. Не знаю, скільки мені судилося це кохання, але я сказав, що так буде. Діти сказали, батько, то не є добре. Діти відвернулися, дітей було п'ятеро. Зрозумів тільки один син, якого він дуже гарно називав Петрусь. А інші, коли приїздили до Києва, не зупинялися в батька навіть. То, власне, та вулиця, яку зараз в Києві, ніяк не дають через самопоміч у міській раді перейменувати на вулицю Чикаленка. А у Києві є вулиця Толстого, пошо має бути дві. Чи площа, я вже не знаю всіх тих нюансів. Отже, пані Наталю, він віддає повністю село Кононівку своїй дружині, переписує на неї маєток і живе в цивільному шлюбі з цією Юлею. Вони прожили щасливих, розкішних, красивих 20 років. Діти простили батькові, навернулися до батька, зрозуміли батька. Власне, після того, коли кожен пішов своїм шляхом, розумієте? Вона померла на рік скорше, ніж він. Вона померла навіть раніше? Так, вона померла на рік. Він відійшов у 29-му році, так, якщо ми не помиляємося. Підгляньте, будь ласочка, бо... 1929-му році, а вона померла у 28-му році. І він, будучи на еміграції в Празі, каже, доводиться мені робити дивну роботу, якою я ніколи не робив в себе вдома. Хатню роботу, їсти зварити, поприбирати. Бо дружина моя на роботі. А дружина працювала на якійсь фабриці, простою робітницею, там, в Подібрадах, в Чехії. Українська діаспора в Чехії розуміла, з ким вона має справу. Вони розуміли, хто такий Чикаленко. Газета в Нью-Йорку «Свобода» оголошувала збір коштів для найбагатшого чоловіка України, щоб він лікувався. Він мав страшну виразку шлунку. Як казала його донька, тато собі заробив ту виразку, коли він фінансував газету «Рада». Бо друге число газети «Рада» було конфісковане, і журналісти ув'язнювалися по кількох місяцях. Так цікаво склалася доля, коли він був відомим українським меценатом, вкладав гроші у розвиток всього українського, угу. А тоді, коли вже опинився за кордоном... І що він на схилі літ робить? Хоч для нього шукали гроші. Так, який же ж це схил літ? Йому пропонують гарну посаду. Це з позиції обговорення всередині діаспори Подібрацької в Празі і з тодішніх можливостей перемовин з урядом Томаша Масарика.
що треба створити термінологічну комісію, що це людина від Бога, яка знається на мові, але він знається на питомій термінології, тому що він рільничник, він аграрник, він сільськогосподарник. Він це реально знає з власного досвіду. І його реально беруть на роботу в цю термінологічну комісію, призначають йому там плату, і він тоді згадує, Боже, я в раю. Я роблю те, що мені дуже подобається. І він творить перекладний російсько-український словник сільськогосподарських термінів. Він творить словник лісової термінології. Він працює над зоологічною термінологією, але, пані Наталю, спокою нема. І він каже, що він хоче вмерти. Тому що він не бачив вже жодного сенсу у своєму існуванні. І що його добиває? Його добивають вістки з України. Вістка з України, що українізація завершується. Він не був таким наївним, як Сосюра, Грушевський, чи ще там хтось, їх безліч ми можемо називати. Він був людина дуже серйозного аналітичного розуму. Коли доповіли, що арештований один син, до Сибіру відправлений другий син, що той закатований в Сибіру, здається, Петрусь, це було останньою краплею. Так відійшов один із найбагатших людей найбіднішої країни, яка обрала на провід держави чернь, а свою власну аристократію погнала геть. Ну, так чи інакше, Євген Чекаленко говорить, його донька Ганна пише про нього таке, що йому було цікаво робити неможливе, і в нього це вдавалося. І в своїх спогадах вона писала, у батькові жила велика сила завзяття. Несприятливі обставини лише помножували його наполегливість. І тому ту спадщину, яку він залишив для нас, ті його твори, роботи, фінансування багатьох проєктів, що стосувалися українізації українського суспільства, хочеться, щоб сьогодні вони відкривалися. Щоб багато українців знали, хто такий Євген Чекаленко. І на сьогодні ми можемо констатувати, що буквально недавно видано 8 томів Євгена Чекаленка, і величезну роботу зробила пані Інна Старовойтенко, яка є натхненницею цього, що є у нас товариство імені Чекаленка, яке очолює народний депутат України, не пам'ятаю, якого скликання пан Ганіткевич. Тобто колись він допомагав відкривати, а тепер ми допомагаємо. Тому ми зараз просто обов'язок киян до 18 березня визначитися і назвати ту вулицю, де мешкав Чекаленко, його іменем. І на завершення, пані Наталю, Винниченко, з яким дуже близько співпрацював Чекаленко, він вважав його талантом, потім політично вони розійшлися, звісно, казав, слухайте, колись настане такий час, що вам за вашу працю будуть ставити пам'ятники і вулиці називати. І от ми сьогодні з вами, пані Наталю, перебуваємо в тому часі, коли йде в Києві битва за вулицю Євгена Чекаленка. Дякую за цікаву розмову. Ірина Фаріон була гостею нашого ефіру. І дякую, що були з нами. Це була програма «Велич особистості». Слідкуйте з нашими наступними ефірами і зустрінемось рівно за тиждень.